Це лож Мітове. У цьому ставку з жовтня минулого року, як розповідають місцеві жителі, плавали більше 40 особин лебедів. 6 лютого у другій половині дня спокій птахів порушили невідомі люди. Олена Дорофєєва, жителька села Шміттового, говорить, разом з матір'ю готувала обід, аж раптом почула постріли. Послышались выстрелы, первый, второй, третий, мы... Почули постріли. Перший, другий, третій. Ми вийшли. Спочатку подумали, що це стріляють качок, хоч полювання зараз і заборонене. Я повернулася до мами, кажу, напевно, мисливці. Але потім ми почули постріли, що лунали дуже близько. Ми вискочили всі і побачили машину на греблі, на ставку. У автомобілі перебували кілька незнайомих чоловіків. Один з них тримав у руках зброю та стріляв по лебедям, які плавали у ставку. Коли вже постріли почали сильніше лунати, ми вискочили. Вони вже спрямували рушниці у цей бік, на ставок, і почали вже лебеді кричати. Один вже почав у воді борсатись, інші почали злітати. На постріли прибігли сусіди. Він, цей чоловік, не цілився вже у лебедів, він цілився у наш бік. Він, тобто, підняв рушницю вже не до лебедів, а вище. Тоді нам стало страшно. Усі почали відступати назад, тому що у кого б він став стріляти, у нас чи у лебедів не було зрозуміло. Коли вже мої батьки не побоялися, почали бігти. Мати почала до них кричати. Тоді він склав рушницю, та вони просто поїхали. Замерзлі трупи кількох птахів в очереті згодом знайшли місцеві жителі. Яка тільки красива я це. Бачите, це така птиця була б, вона жила, літала б, плодилась б. Хтось із жителів зателефонував старості села Шміттового В'ячеславу Кравченку. Чоловік приїхав на місце та викликав поліцію. Сказав, щоб тут таке коїться. Ну і поліція приїхала. Десь близько 20-ї години. Херсонські користувачі соціальних мереж стали поширювати відео про те, що невідомий громадянин з мисливської зброї вбив кілька лебедів-шипунів. На даний час ці птахи перебувають під охороною директиви ЄС про охорону диких птахів Бернської та Боннської конвенції та угоди про охорону афро-євроазіатських мігруючих водноболотних птахів. Інформація про дану подію була зареєстрована до журналу єдиного обліку. В ході перевірки поліцейські встановили, що даний факт мав місце поблизу одного з населених пунктів Снігурівського району Миколаївської області. Наразі зібрані матеріали готуються для передачі до слідчого підрозділу місцевого органу поліції для прийняття законного рішення. Двох поранених лебедів забрали до себе селяни. Один з птахів через кілька днів помер. Іншого лебедя, за словами Олени, вдалося підлікувати, після чого птах набрався сил та полетів. Мені просто зателефонував наш сусід. Він зателефонував мені і сказав, Олено, знайшов лебедя, але не знаю, що з ним робити. Він, мабуть, прибився до берега, коли сильний мороз почався. Я кажу сусіду, неси, зараз щось робитимемо. Ми його одразу віднесли у сарай, солому поклали, почали оглядати, перев'язувати. Таким чином він до нас і потрапив. Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаївщина.